Оксана Радушинська – засновниця творчої сотні «Рух до перемоги». За її словами, артисти та волонтери об'єдналися у 2014 році, бо не могли залишатися осторонь, коли Україні війна. Я вмію організовувати концерти. На щастя, зібрались навколо люди, однодумці, які підтримали і разом з якими ми можемо ось робити цей рух до перемоги. За понад 3 роки вони дали 350 волонтерських концертів. Зібрали і доставили в зону АТО більше 60 тонн гуманітарної допомоги. Творча сотня виступала у бліндажах, будинках культури, шпиталях, на покинутих подвір'ях і розбомблених заводах. Ти приїжджаєш у якусь військову частину, підходить військовослужбовець, якого ти не пам'ятаєш, але він вмикає мобілку, і на мобілці запис, от там 2 роки тому ми приїжджали, і він записав от частинку цього концерту. Він не викинув цього, він зберіг. Оце і підтверджує потрібність. Руслан Ковальчук – репер із Старокостянтинова. На схід їздить, відколи там почалися військові дії. Каже, той, хто там не був, не може уявити, наскільки ці концерти для бійців потрібні. Запам'яталося, коли були на сході, давали концерти, в мене була вишиванка ніби льонова, і підійшов до мене один з військовослужбовців спецпризначенців, до речі, Хмельниччини, і якби запропонував мені обмінятися якби оберігом, щоб я йому подарував свою вишиванку, він мені подарував свій тильник. І з тої пори, коли я їжджу вже на схід, я завжди в цьому тильнику їжджу. Та він є своєрідним оберігом для мене. І я сподіваюся, що та вишиванка так само хлопчину оберігає. Яна Гарманюк приєдналася до творчої сотні рік тому. Зізнається, на початку було страшно їхати у зону АТО, а потім страх зник. Працюю в Хмельницькій філармонії, у нас збираються великі зали, до концертів ми звикші. І сидить 10 чоловік, 15 там хлопців, які приїхали тільки з передової, які хочуть відпочивати. Але в них такі очі задоволені, і потім вони кажуть: «Дякуємо, що ви нам привезли шматочок тепла». Це Ольга Беснасюк. 2 роки тому її мама Алла Вовк, яка служила у 44-й артилерійській бригаді, загинула у зоні АТО. Ось уже рік Оля їздить на схід разом з творчою сотнею. Каже, для неї важливо було дати відчути бійцям, що про них не забули. Найважливіші слова були: «Не жалійте нас. Ви приїхали з концертом, ми вдячні. Ми задоволені безмежно, ви нам підняли настрій, але не жалійте нас, ми чоловіки. Це наш обов'язок захищати державу. Це мене дійсно вразило». Співала творча сотня і веселих пісень. Саме такі, за словами Оксани Радушинської, на сході люблять найбільше. Наталя Захарчук, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.